24 квітня у Великий вівторок у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії відбулася конгрегація священників і богопосвячених осіб Львівської архідіецезії. У Великий вівторок священники з усієї дієцезії з'їжджаються до Кафедрального собору, аби разом із своїм ординарієм служити святу месу освячення мира. Святкування меси мира є особливим свідченням єдності церкви, показує повноту священничої влади єпископа і єдності з ним всіх священників. Під час святої меси священники відновлюють свої обітниці, які давали під час рукоположення. Архієпископ М'ячеслав Мокшицький освятив оливу хворих і оливу катехуменів і хризму. Олію, яка впродовж року використовуватиметься під час таїнства хрещення, миропомазання і священства. Під час цієї меси був також освячений єлей для таїнства єлеопомазання хворих і єлей катехуменів, які після святої меси священники забрали до своїх парафій. Обдажив цілий люд откупів. Нех твоє святе благословенство справи, би цей олей став się охороною для тіла, душі і духа кожного, хто буде ним намащений. Прийми ласкаві хоуд радосної вдячності, який ти склада через наше уста Кощу певен весела. Нех го пренікне моц Духа Святого за вспівдяванням потенги Христуса, Твоєго Сина.